Екс-віцемер міста Чорноморськ, віце-президент Української спілки промисловців та підприємців Юрій Крук візьме участь у виборах Чорноморського міського голови. Його кандидатуру підтримала громадськість міста. Як запевняють фахівці, Чорноморськ має очолювати людина, яка працюватиме лише на його благо. У нас 5 тижнів напряженої, плодотворної з вами роботи, яка має привести до перемоги і кропотливої дальнейшої роботи на благо Чорноморська і його жителів. Однодумці та колеги кандидата впевнені, що саме з таким керівником місто стрімко почне розвиватися як у туристичному плані, так і у портово-промисловому. Особливу увагу Юрій Крук хоче приділити завершенню довгобудів та якісному берегоукріпленню. Кандидат в мери запевняє, що нарешті є можливість завершити будівництво багатостраждального мостового переходу через Сухий Лиман, на який вже витратили чимало коштів. Також окрему увагу кандидат на пост голови міста приділив проблемам Чорноморського торговельного порту. Наш порт, який сьогодні є самим інвестиційно привлекательним портом в країні, має розвиватися. Розвиватися в форматі государственно-частного партнерства в соответствии з той програмою, яку ми прийняли з колективом в 2015 году. І якщо міністерство сьогодні не в состоянии, не знает и не умеет, как управлять предприятием, то мы будем предлагать передать порт как госпредприятие муниципалитету. Нагадаємо, Юрій Крук має чимало досвід роботи у мерії Чорноморська. Саме в часи, коли Крук був віце-мером, діалог з держустановами щодо проблемних питань в місті йшов досить жваво і ефективно. Міст будувався, розроблявся проект берегоукріплення, проводились протисувні заходи. Кандидат в мери Юрій Крук також представив свою команду в міськраду Чорноморська. Утверджені 38 чоловік на рівні кандидатів. Депутаты городского совета. Мы сегодня нашим жителям города представляем нашу команду, представляем кандидатов в депутаты. Часть команды у нас будет работать в системе исполнительных органов, и это тоже серьезная будет работа. Юрій Крук зазначив, що в його команді є фахівці, які зможуть сприяти розвитку міста в різних сферах. Серед кандидатів депутати є медики, портовики, спортсмени, юристи та працівники культури.